Всім привіт! Має місце звернення показати прості способи процесу формування художньо-рослинного орнаменту в контурі та у такому плоско-рельєфному виконанні. Дивіться без навичок вміння малювання. Накреслили ось так от коло. Є, наприклад, далі. Дивіться уважно. Зараз ми разом виконаємо кілька простих дій. 2, 3. Я вам покажу прості способи, які допоможуть вам у цій справі. Перед нами є 3 листочки, які ми вже підготували заздалегідь, і кожен з них має своє місце. Тепер зробимо ще один листочок, щоб усього їх стало 4. Ось тут знаходиться один листочок, а тут ще один, який ми щойно додали до нашої композиції. Далі уважно спостерігайте. З цієї сторони ми обережно випускаємо листочок, намагаючись не пошкодити його форму. Тепер всі листочки зійшлися разом в одному місці, утворюючи гарний візерунок. Далі наступний крок. Беремо листочок звідси, з цієї сторони, і акуратно приєднуємо його до інших, щоб композиція виглядала завершеною. Раз. Ось так у нас виходить гарна композиція з листочків. Слідкуйте за моїми руками, повторюйте всі дії разом зі мною, і у вас обов'язково все вийде правильно. 2. Тепер обережно перевертаємо цю частину сюди, щоб усе було правильно. Раз. 2. Переконайтеся, що ви тримаєте деталь міцно і рухайте її повільно, не поспішаючи. Це важливо для точності. Тепер ще раз повторюємо. Раз, і ще раз, 2. Виконати його в такий легкий для розуміння спосіб на даному етапі існує кілька способів. Є способи, коли прорізають умовно ножем по контуру, а орнамент потім підбирають стамесками. Більш простий спосіб. Береться напівкругла стамеска радіусна, або кутник 45 градусів, або 90 градусів. Що ми робимо? Спочатку ретельно та акуратно виконуємо контур вашого орнаменту. Можете трохи виходити за лінію. Коли доходимо, що тоді робимо, будь ласка? Ми зупинилися на цьому етапі, оскільки це є важливою частиною процесу. Після зупинки, відповідно до встановленого порядку, ви маєте можливість уважно ознайомитися з подальшими інструкціями. Таким чином, дотримуючись усіх рекомендацій, ви зможете впевнено рухатися далі, виконуючи наступні кроки процесу. Покажу відмінність. Наприклад, напівколо. Зрозуміло. Беремо, наприклад, кутник 45 градусів, зупинилися. Це 45 градусів. Це важливий кут, який часто використовується у роботі. Якщо подивитися на принцип виконання, 90 градусів, 90, чудово розуміємо, тобто лінія буде ширшою. При 90 градусах інструмент розташовується перпендикулярно до поверхні, і слід, який він залишає, стає максимально широким. Зупинилися. В принципі, найкраще це використовувати взагалі напівколо, просто брати вже по ширині і проходити контур. Напівколо дозволяє рівномірно розподілити тиск і забезпечити плавний перехід по всій довжині лінії. Відповідно, потім легше буде прорізати лінію і, відповідно, здійснювати вибірку. Це важливо для досягнення акуратного та чистого результату. Тобто кутник стоїть, і що ми робимо? Обертаємо разом, також трохи протягнули. Обертаємо заготовку, пензель розслаблений, зупинилися. Під час обертання заготовки важливо стежити за тим, щоб пензель залишався розслабленим, не створюючи зайвого тиску, що дозволяє уникнути нерівностей. Показую простий спосіб, який так чи інакше вам допоможе. Цей спосіб підходить як для початківців, так і для тих, хто вже має певний досвід, оскільки він дозволяє швидко освоїти основні навички. Що робити? Освоювати елементарні принципи виконання. Для цього потрібно уважно стежити за кожним рухом, не поспішати і поступово відпрацьовувати техніку. Спочатку пробиваємо контур. Це перший і дуже важливий етап, оскільки саме від якості виконання контуру залежить кінцевий результат. Повертаємо дощечку обережно. Тобто ми не починаємо ні з центру, ні з цих фактично листочків. Приставляємо інструмент до заготовки і виконуємо ось такий проріз. Раз, два. Не всередину, все від себе. Це означає, що рухи повинні бути спрямовані від себе, а не до центру деталі, щоб уникнути пошкодження основної частини виробу. Проріз виконується акуратно, з дотриманням техніки безпеки, щоб лінія була рівною і чистою. Принцип побудови капусти, який ми тут використовуємо, дуже простий і зрозумілий навіть для школярів, тому його часто застосовують у навчальних майстер-класах з різьблення по дереву. Можна так сказати, що цей метод є базовим для початківців, оскільки дозволяє навчитися контролювати
контролювати інструмент і розуміти, як працює матеріал під час різьблення. Зробивши прорізну лінію, тепер нам потрібно звільнити нашу квітку від цієї зайвої частини. Для цього обережно підтягаємо край вирізаної ділянки і поступово відокремлюємо її від основної форми. Це важливий етап, оскільки саме зараз формується контур майбутньої квітки, і від точності виконання залежить кінцевий вигляд виробу. Після того, як зайва частина буде видалена, можна побачити, як поступово проявляється задуманий візерунок. Дотримуючись цих простих, але важливих кроків, ми отримуємо акуратний і красивий результат, який стане основою для подальшої роботи над деталями та оздобленням виробу. Не поспішайте, уважно стежте за рухами інструменту, і тоді ваша квітка вийде саме такою, як ви задумали. Це можна зробити, наприклад, більш вузькими профілями, можна ширшими. Тобто виходьте з того, що у вас є, наприклад, на даний момент, ймовірно, профіль 3-2. І ось так, поступово, по лінії, потроху не поспішаючи, обережно, крок за кроком, звільняємо, акуратно відокремлюючи, не поспішаємо, уважно стежимо за процесом. Підкреслюю для новачків. Ось ці частини, відповідно, потім ви все вирівнюєте акуратно і поступово, і так дійте по всьому колу, не поспішаючи, уважно стежачи за кожним етапом. Наступний етап, який ми зачіпаємо, це 1, 2, 3 крайні листочки, які розташовані по краях нашої заготовки. Поки що ці пелюстки ми не чіпаємо, залишаємо їх у спокої, їх переважно можна підрізати 3-м або 4-м профілем, залежно від того, який інструмент у вас є під рукою. Це якщо не говорити, наприклад, про якісь там гнучкості, про таку легку підбірку прорізаною лінією, яку іноді застосовують досвідчені майстри для досягнення особливого ефекту. Також, взагалі, переважно, коли працюють над такими речами, використовують переважно такі півкола, а саме беруть, проходять і знімають, переважно роблячи саме заглиблення, щоб надати виробу потрібної форми та глибини. Підкреслюю, відео для новачків, для тих, хто тільки починає свій шлях у цій справі. Але з огляду на те, що у новачка може не виявитися, у людини, яка тільки починає, наприклад, таких радіусів, у нього можуть бути, наприклад, більш прості профілі у вигляді 2, 3, 4 профілю, які легше знайти або придбати. Значить, ось так потроху людина бере і підрізає всі наші листочки поетапно, поступово, не поспішаючи, контролюючи кожен рух інструменту, щоб уникнути помилок. Де стамеска у нас не заходить, бажано, щоб були, наприклад, 10, 15, 20, відповідно ширші, щоб підлазити у важкодоступні місця, які часто зустрічаються у складних виробах. Більш вузьким профілем здійснюють підбірне заглиблення, що дозволяє досягти більшої деталізації та акуратності у роботі. Дивіться, багато хто про це просто не знає, і навіть ті, хто займається, теж не знають. Тому важливо звертати увагу на такі нюанси, адже саме вони роблять вашу роботу якісною та професійною. Знають, але не використовують і таке інше. Коли у нас утворюється ось така бруд, переважно що робити? Ставлять ніж, допустимо, і вдруге прорізають. Раз. Другий спосіб. Беру, скажімо, кутову стамеску. 35-45 градусів і, наприклад, проходить контур. 2. Взагалі потрібно підібрати профіль, умовно другий профіль, і всі ці дії виконувати так. Приставили, зробили нахол. Так само і тут поставили і прорізали. Безперечно, можна запитати, навіщо це потрібно, якщо це можна зробити звичайним ножем. Однак, використання профілю дозволяє досягти більшої точності, акуратності та рівномірності у виконанні цієї роботи. Ефект різний, тому що ефект, коли здійснюється проріз лінії, виходить дуже різкий. А коли ми робимо, наприклад, 3-м профілем, то у нас виникає враження, ніби сам елемент з'являється з-під самого листочка. Тобто переважно потрібно виконувати саме так, звикати до такого підходу. Також, коли ми умовно тут підібрали листочок, приблизно з цієї частини, ось з цієї, нам потрібно тут поступово поетапно поглиблювати. Ось так ще трохи опускаємося, але цю верхню точку ми не чіпаємо. Просто тут трохи зменшуємо глибину, ось так потроху задаємо глибину, поступово і обережно, щоб не зробити надріз занадто глибоким.
Це важливо, особливо для тих, хто тільки починає працювати з подібними матеріалами. Відео для новачків. Зменшили. У нас виходять крайні листочки, які формують основу нашої роботи. Тепер виникає принцип капусти. І ось так, не поспішаючи, потроху працюємо з краєм, уважно стежачи за тим, щоб краї були рівними і акуратними. Тут у нас прорізана лінія, майже не дорізаємо, більше зменшуємо тут, цей крайній не чіпаємо, щоб зберегти форму. Показую простий спосіб для новачків, без жодних складнощів. Цей метод ідеально підходить для тих, хто тільки починає, оскільки не потребує спеціальних навичок чи досвіду. Перший крок – підходимо ближче до центру, щоб краще бачити і контролювати процес. Бажано трохи зменшити розмір, і зараз поясню, чому це важливо. У цих частинах потрібно залишати висоту, тому що згодом ми будемо ось так злегка знімати верхній шар. Саме це надає легкий вигін, який виглядає природно і красиво. Коли ми по краях робимо так, що листочок знизу йде вниз, це створює ефект об'єму. Тут під листочок ми акуратно опускаємо, щоб не пошкодити структуру і зберегти форму. Важливо пам'ятати, що кожен рух має бути плавним і обережним, щоб не зіпсувати роботу. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, у вас обов'язково все вийде, і результат вас приємно здивує. Не поспішайте, приділяйте увагу деталям, і тоді навіть найпростіший спосіб дасть чудовий результат. Якщо виникнуть питання, не соромтеся переглядати цей фрагмент ще раз, щоб краще зрозуміти всі нюанси процесу. Пам'ятайте, що практика допоможе вам досягти впевненості, і з кожним разом ви будете виконувати ці дії все краще. Отже, дивіться, відбили таку, досить грубувату форму. Ось ми її, по суті, отримали. Ось вона у нас є. Тепер починається все найцікавіше. Ви берете в руки олівець і починаєте проєктувати, робити перші начерки. Тобто вже задаєте, умовно кажучи, трохи форму, тому що ми маємо, надаючи їй певних обрисів і деталей. Тобто, відповідно, коли ми говоримо про перший випадок, наприклад, це може бути один раз. А якщо розглядати другий випадок, то це вже 2 рази. І саме тоді відбувається розсічення. Розсічення – це процес, коли щось ціле поділяється на частини або розділяється на окремі елементи. Цей процес, без сумніву, він найцікавіший з усіх. Тобто виходить, що ми поступово, крок за кроком, проходимо по всій фактично нашій квіточці, уважно зупиняючись на кожній її частині, щоб не пропустити жодної деталі. Ми рухаємося по колу, починаючи з одного краю квітки і поступово охоплюючи всю її поверхню, приділяючи увагу кожній пелюстці. Точно так само тут. Ми застосовуємо цей підхід, працюючи послідовно і уважно, щоб досягти найкращого результату. Чому на початковому етапі на листку недоцільно формувати ті чи інші розтини? Бо коли ми вже підібрали, то ми, власне, задаємо. Раз є, наприклад, показую найпростіший спосіб. 2, наприклад. Далі тут трохи, буквально зовсім небагато. 3, 4. Отже, ось тут потім прийде крапелька, яка повільно з'явиться. Коротке відео для новачків. Ось такі ось прості рослини. Бачимо так, чудово, що листок перетворюється на красивішу форму. Так само і тут. Ото пішли, легенько підігнули, акуратно і обережно. Отже, вкотре, як і раніше, показали. Ось ми вивели, продемонстрували результат. Також тут, у цьому місці, раз. І тут, отже, ось. Також тут. Раз, два, раз, два. Ось чому ми тут не дуже багато знімали. Зараз, коли будемо підрізати, вона ще більше заглибиться. Це важливо розуміти, оскільки надмірне обрізання може призвести до небажаного результату. Тому діємо обережно. Ви можете додати сюди на нижчий рівень додаткові листочки, і у нас буде ще більш пишний вигляд.
Це дозволяє створити об'ємну та привабливу форму, яка виглядає природно і гармонійно. Приступаємо. Беремо флажок, ніж і ні. Не з цієї частини, а сюди, на більш слабкі місця, навпаки, з більш сильної сторони, звідси робимо надріз. Це потрібно для того, щоб не пошкодити основну структуру рослини, а лише трохи скоригувати її форму, зберігаючи при цьому здоров'я і життєздатність. Є, трохи опустили, з іншого боку так само зробили. Раз, два, далі. І так працюємо по всьому ескізу, поступово, крок за кроком, уважно стежачи, щоб не пропустити жодної ділянки. І тут легенько, красиво, акуратно, ось так. Так само з іншого боку. Пам'ятайте, що акуратність і точність дуже важливі, оскільки від цього залежить кінцевий вигляд роботи. Якщо діяти поспішно або необережно, можна зіпсувати загальний вигляд, тому краще витратити трохи більше часу, але зробити все якісно. Кожен рух має бути продуманим, а кожен надріз виправданим. Якщо сумніваєтеся, краще зупинитися і ще раз оцінити ситуацію, перш ніж продовжувати. Так ви зможете досягти найкращого результату і створити гарний, пишний і доглянутий вигляд, який буде радувати око. Не забувайте періодично оглядати всю композицію з різних боків, щоб переконатися, що вона виглядає гармонійно і збалансовано. Це допоможе вам вчасно помітити і виправити можливі недоліки, а також додати останні штрихи для завершення образу. Спочатку уважно перевірте, які елементи потрібно видалити, і переконайтеся, що все визначено правильно. Далі, крок за кроком, акуратно видаляйте кожен елемент, дотримуючись розмітки. Не поспішайте, адже ретельність у цьому процесі допоможе досягти кращого результату. І ось так у вас буде виходити поступове очищення, вирівнювання, покращення і так далі. Все це ми розглянемо трохи пізніше, коли перейдемо до наступних етапів нашої роботи. А зараз, на цьому поточному етапі, ми маємо справу лише з такими нескладними маніпуляціями, які не потребують особливих зусиль чи складних дій. Саме так у нас і виходить досягати бажаного результату на даному етапі, виконуючи ці прості кроки, які ви щойно побачили. Ось так. Ось тут, у цьому місці. Ось так трохи обережно підкоригуйте положення, щоб усе було правильно. Можна зробити це під нахилом, якщо це потрібно для зручності або кращого результату. Далі рухаємося вперед. Ось тут злегка піднімаємо руку, не поспішаючи, щоб усе було акуратно. Ось так, плавно і обережно, як показано. Дійшли до півкіл, залишили, не забуваючи перевірити, що все виконано правильно, і на цьому етапі можна зупинитися. Далі, коли у вас підготовлені всі необхідні матеріали та інструменти, берете олівець і у загальному розсіченні на підготовленій поверхні починаєте малювати. Спочатку наносите 1, потім 2, потім 3. Це означає, що ви послідовно ставите 3 позначки, які відповідають етапам роботи. Тут також малюєте 1, 2, 3, дотримуючись тієї ж послідовності, щоб не порушити логіку виконання. Далі знову 1, 2, 3. Це повторюється для закріплення навички та симетрії. Після цього додаємо ще 1, 2, а потім знову 1, 2, 3. Це потрібно для створення чіткої структури майбутнього виробу. Після нанесення всіх позначок берете напівкруглий радіусний інструмент. Він має напівкруглу форму і дозволяє виконувати округлі лінії з точністю. На цьому етапі важливо працювати акуратно, щоб не пошкодити поверхню і не зіпсувати вже нанесені лінії. Плавними рухами проводите інструментом по розмічених лініях, дотримуючись заданої форми. Якщо все зроблено правильно, результат буде відповідати очікуванням. Всі елементи виконані рівно, акуратно, і їх можна позначити як є. Далі, для ідеального результату бажано використовувати дрібний інструмент, наприклад, різець або стамеску з тонким лезом, який дозволяє виконувати точну і делікатну роботу. Тут особливо добре підійшов би інструмент зі скошеною кромкою. Чому саме зі скошеною кромкою? Така форма леза дає змогу під різними кутами підходити до поверхні, виконувати складні елементи, робити плавні переходи та досягати максимальної точності при обробці дрібних деталей. Це важливо, щоб кінцевий результат виглядав професійно і відповідав вимогам до якості. Бо мені треба ось сюди підтопити. Я зачіпатиму зустрічну частину. Куточок вже встановили на своє місце. Контур також був акуратно змонтований, щоб забезпечити правильне розташування та надійність конструкції. Це важливий етап у підготовці до подальших робіт. Можна округлити, якщо це зручно для подальших обчислень. Можна не округляти, якщо потрібно зберегти точність результату.
Відтак усередині центру. Отже, ось ці напрямні ось так трошки підрозсікли, тобто вони були трохи змінені. Ось так ми всюди ретельно, уважно та акуратно зачищаємо після деталювання. Це відео створене для новачків, повторюю спеціально, щоб не розумничали ті, хто вже добре вміє це робити. Тобто простими і зрозумілими діями, простим і доступним способом у вас виходить саме ось так. Друзі, я роблю швидко, не зачищаю детально. Ви, відповідно, всю вашу композицію ретельно і акуратно зачищаєте. Ось так ми розкриваємо. Ось так ми поступово розкриваємо цей об'єкт, показуючи його основні деталі та особливості, щоб ви могли краще зрозуміти, як він влаштований. Відповідно, вирівнюється, підрізається, тобто, як кажуть, усе виводиться в чистоту. Це означає, що всі нерівності, які могли залишитися після попередніх етапів, акуратно усуваються, щоб поверхня була максимально рівною та гладкою. Для цього використовують шліфувальні блоки, наждачний папір різної зернистості, а також спеціальні ножі для підрізання дрібних виступів. Важливо працювати акуратно, не поспішати, щоб не пошкодити поверхню. Давайте розберемо по суті. Було щось складне. Насправді нічого складного не було. Цей процес зайняв мало часу. І у нас вийшла нескладна композиція. Весь процес не потребує особливих навичок або складних інструментів. Головне – уважність і акуратність. Після цього обов'язково потрібно дати виробу просохнути, оскільки від цього залежить якість подальших дій. Коли поверхня висохне, можна за допомогою дрібнозернистого наждачного паперу зробити легке відтінення, щоб підкреслити текстуру матеріалу. У мене ще вологе, я трохи надам відтінку для прикладу. Але краще дочекатися повного висихання морилки, інакше можна пошкодити шар або отримати нерівномірний колір. Ворсистість виникає через підняття волокон під впливом вологи, тому важливо дочекатися повного висихання. Якщо трохи відтінити, композиція виглядатиме оригінально, підкреслить унікальність виробу. Якщо відтіняти по вологому, підніматиметься ворс, звертайте на це увагу, це поширена помилка. Завжди перевіряйте, чи повністю висохла поверхня, перш ніж переходити до наступного етапу. Я рекомендую легке відтінення, воно дозволяє досягти цікавого декоративного ефекту і підкреслити деталі роботи. Не поспішайте, дайте виробу час висохнути, і результат вас приємно здивує. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях, із задоволенням відповім і поділюся порадами щодо роботи з морилкою, відтіненням та іншими нюансами. Головне – терпіння, уважність до деталей і бажання створити щось красиве своїми руками. Потім, відповідно, наприклад, на відтінений колір, на затінені не квіти, точніше кажучи, частини, ви так чи інакше можете нанести фактично ще якогось іншого кольору, легку морилку або, скажімо, акрилові фарби. Фактично використати бронзу, золото чи срібло. Хто на що здатен, варіацій дуже багато. Тож можна виконувати маніпуляції різноманітними способами. Давайте підсумуємо. Було щось складне? Ні. Контури, проріз, підбір, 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 підбір. Відео виключно для новачків. Виключно простими способами. Ви можете так чи інакше відійти від плоскоконтурної виїмки фактично до плоскорельєфного орнаменту. Зануривши ще й фон, ви фактично виконаєте рослинний орнамент чи ту чи іншу композицію. Також далі додаються ті чи інші капюшончики, також додаються завитки, і у вас вийде загалом композиція дуже цікава. Якщо далі буде цікаво, значить продовжимо. Все фактично ґрунтується на принципі такої собі коми, де ви простими маніпуляціями розігруєте і додаєте до існуючих позицій. Тож нічого складного немає.